Шановні долиняни, мешканці громади, коротко проінформую вас про стан справ на цей час, на цю годину. Значить, сьогодні ми провели наради в районному штабі, в голови районної державної адміністрації, разом із головами територіальних громад нашого району. Коротенько, значить, в області створений обласний штаб під керівництвом голови обласної державної адміністрації і, відповідно, територіальною обороною займається голова обласної державної адміністрації через відповідного керівника військового. Так само на рівні району територіальна оборона здійснюється головою районної державної адміністрації через керівника батальйону територіальної оборони. Основні питання, які зараз стосуються, можна розділити на дві категорії. Перше – це військова частина, друге – це цивільна частина. Військовою частиною займаються військові. Це питання зараз доукомплектування Збройних сил України, відповідних підрозділів і формувань, а також комплектування підрозділів територіальної оборони. Це завдання військових, і ми, як орган місцевого самоврядування, в цьому будемо сприяти. Всі бажаючі громадяни, які хочуть своєю участю в Збройних силах України допомогти нашій державі, звертаються безпосередньо у військомати. Для цього багато не потрібно, паспорт і бажання, і до військомату. Друге, після укомплектування повного доукомплектування частини формувань буде комплектування підрозділів територіальної оборони. Цим також буде займатися відповідні військові підрозділи. Що стосується тепер цивільної частини, це наш обов'язок, обов'язок державної влади і органів місцевого самоврядування підтримувати нормальну ситуацію в громадах і життєзабезпечення, діяльність об'єктів критичної інфраструктури, вода, світло, каналізація, газ і так далі. А також охорона громадського порядку. Що стосується комунікації, інженерних різних мереж і так далі, з цим в нас поки що проблем немає. І нема передумов для того, щоб вони появились. Тобто вода, каналізація, зв'язок, електроенергія, газ в нас все працює. І я сподіваюся, так і буде далі. Що стосується охорони громадського порядку, мною підписано розпорядження про призначення відповідального заступника міського голови, це Пастух Іван Іванович, який буде відповідати за цей напрямок роботи зараз. Відповідно, разом із поліцейськими офіцерами громади, разом із працівниками нашої міської ради, сектору оперативного контролю, буде здійснено формування наших підрозділів, які будуть займатися забезпеченням громадського порядку на території міста і на території нашої громади. По роботі власне самого штабу, який є сформований в нас в громаді. Ми працюємо цілодобово. Відповідні чергування під керівництвом і заступників, і відповідальних осіб, і працівників міської ради в нас будуть цілодобово на сайті міської ради, на офіційній сторінці в інтернет-мережі, в соцмережах ми подамо інформацію із номерами телефонів, куди можна буде в разі потреби телефонувати і звертатися. Ще раз підкреслюю, наш штаб працює цілодобово, і ми будемо працювати цілодобово в період, наскільки потрібно для цього буде. Що стосується прийому потенційних біженців або переселенців, ми обговорювали це на засіданні штабу в районі. Значить, це буде здійснено централізовано. Вся інформація про осіб, які потребують там прихистку, переселення і так далі, буде сходитися найперше до області. Область це буде розкидати на рівень районів і райони відповідно на рівень громад. Вся комунікація в цьому плані так і буде здійснюватись. Область, район, громада. Так само зворотня інформація голови громад до голови районної державної адміністрації, відповідно там до обласної. Порядок вирішення питань складних такий самий.
Якщо ми бачимо питання, які ми не можемо вирішити на рівні громади, ми звертаємося відповідно до району. Вони вирішують на своєму рівні. Якщо не можуть на своєму рівні, відповідно звертаються до рівня області. В умовах воєнного стану, чим менше самодіяльності, тим краще. Наші військові, за інформацією обласного штабу, мають чіткі плани, чіткі завдання і, в принципі, готові. Та по тій інформації, яка є, запевнена готовність та все, що вони говорили, це дуже притомні, правильні речі. І ми бачимо, що є і відповідний план, і відповідна його реалізація також буде. Питання, звичайно, виникають, там палива і інших речей, але вони вирішуються в оперативному порядку. Для нас зараз найважливіше – це зберігати спокій і не панікувати. Тому що наш ворог номер один зараз – це паніка. Також чергово звертаюся до мешканців громади чітко слідкувати за інформаційною гігієною. Прошу довіряти лише тим офіційним засобам масової інформації, які можуть подати цю інформацію і будуть подавати її достовірно і перевірено. Зрозуміємо, що в умовах війни будуть багато різних вкидів, фейків, дезінформації і маніпуляцій для того, аби впливати на свідомість людей, для того, аби сіяти паніку. На ці речі не треба вестися, це треба чітко відслідковувати. Ми також в свою чергу будемо поширювати інформацію або я в своїх зверненнях, або ми на офіційному сайті, на офіційних сторінках міської ради. Тому довіряти прошу тільки офіційній інформації, і це буде нашим вкладом в інформаційну безпеку сьогодні. Ще один момент. Ми також дали доручення, даємо доручення старостам. Ті особи, які готові записатися в майбутні добровольчі формування територіальної громади, майбутні підрозділи територіальної оборони, свої контактні дані. В селах це залишати старостам. В місті буде наш відповідний номер телефону опублікований, за яким можна буде звертатися, залишати свої контактні дані і бути готовими для подальших дій. Всі дії в умовах воєнного стану відбуваються за командою. Без команди самодіяльності ніякої не має бути, тому що це може тільки зашкодити. Відповідно, всі узгоджені дії будуть із правоохоронцями, і з військовими, і тільки так ми повинні діяти. Ми впевнені в нашій армії, ми довіряємо нашій армії, і ми впевнені, що разом узгодженими, злагодженими діями, без паніки, ми обов'язково переможемо. Про подальший перебіг подій я буду інформувати вас по мірі необхідності, через свої звернення, через наше радіо, також через наші офіційні сайти і сторінки у соцмережах. Тому до скорої зустрічі, будьмо пильні, підтримуємо і допомагаємо один одним. До скорої зустрічі!